А от чого вистачає після зимових свят, так це сміття. Його вивіз у Запоріжжі – питання періодично гостре. Мешканці скаржаться на неякісну і несвоєчасну роботу, високі тарифи, комунальники, у свою чергу, на вандалів і безвідповідальність самих містян. А зараз їм заважають ще й мороз, неприбраний сніг і власники авто, які залишають транспорт не там, де потрібно. Двір за адресами вулиця Гагаріна 1 і 1А – самісінький центр міста, а сміттєвий майданчик просто потопає від непотребу, що вже й в баки не влазить. Комунальники кажуть, і раді б швидше його вивезти, але заважають самі місцеві мешканці. На этой площадке постоянная проблема. Это припаркованный личный автотранспорт жителей, организаций, которые находятся рядышком. И, как мы видим, площадка засыпана мусором, потому что несколько дней до этого мы не могли сюда подъехать и забрать ее. Машина не могла маневрировать. Внутриквартальная дорога скользкая, она узкая. И заставленный автотранспорт мешает маневрировать автомобили для того, чтобы забрать своевременно мусор. І ця проблема в усьому місті. Працівникам компанії доводиться котити контейнери до машини. Хтось каже, на те й колеса на контейнерах, але зараз сніг, крига, слизько, сміття висипається, а на морозі буває, що і техніка підводить. Наприклад, бак може впасти у машину через змерзле обладнання. Втім, працівники сміттєзбиральної компанії, попри погодні умови і технічні негаразди, вправно виконують свої обов'язки – 12 годин на добу, без вихідних і свят. Лише із недбалими водіями впоратися їм не під силу, а це суттєво заважає вище згадані обов'язки виконувати. Тож перш ніж звинувачувати їх у поганій роботі, переконайтеся, що ваша чи сусідська машина не стала тому причиною. Машина затримується на площадці доволі довге кількість часу, тому опаздують вивезти остальные маршруты. И чем ближе к вечеру, тем наши дворы и контейнерные площадки все больше заставлены автомобилями. Вот. Поэтому, соответственно, у нас есть с этим большая проблема, потому что довольно часто мы притираем личный автотранспорт наших жителей. Вот. Ну и, соответственно, несем за это ответственность. Представники Вельтум Запоріжжя закликають власників приватних авто не блокувати роботу сміттєвозів і не порушувати правил дорожнього руху. А паркувати авто дозволено на відстані щонайменше 5 метрів від сміттєвих контейнерів.